Доброго вечора. Знаходимося в Слов'янському магазині, штат Вашингтон. Скупляємося трошки. От, зараз вам покажу. Красна ікерка, 80 баксів. Скільки кілограм тут буде? А? А у нас 150 там в Каліфорнії. Так. Хороша ціна, хороший магазин. Тут різні печені. Сладості. Так, а тут що? А тут, дивіться, торти які. Скільки видів їх тут. Багато. Да, який хочеш. Напитки, квас. И что вы думаете, это знаете, кто на кассе? Специально два дорого берет с меня, как с родственника. Конечно, с родственника. Это моя племянница, племянница. Нужно специально... с родственником в два раза больше. Нужно поддерживать бизнес. Вот сейчас я скажу батькове. Все, буваємо. Давайте. Не балуйся. Не балуйтесь, дівчата, щоб красиво все було. Так, давай. Все, трошки підкупились. І все хорошо. Так, приїхали ми. І будемо виїжджати. Мої племянниці тут працюють. Одна супервайзер, друга помічниця, касир. Так називається магазин при вході. І пользується хорошим попитом, як виходить. Хорошо требується. Таня там вже? Все. Бувайте, все, пока. До свидания.